Хто така бабуся? Це або папина, або мамина мама. А як стоїть бабусями? Коли у діток, у бабусі роджаються дітки, і у тих мам роджаються дитинки, то вони стають бабусями. А навіщо потрібні бабусі? Що роблять бабусі? Вони можуть читати книжки, можуть теж ходити на роботу, слідити за всім, і ще нас приласкати. Ти любиш свою бабусю? Да. Як ти її любиш? Дуже сильно. Як ти їй показуєш, що ти її любиш? Кажу їй це. Бабуся це бабушка, це одна в сім'ї, мама, братика, сестрички, і папа, і мама, і дідушки. А чим займаються бабусі? Ну, варять пірожки, тортики, пиріг. Чим твоя бабуся ще займається? Вона варить мені пірожене, кексики. А чи потрібні взагалі бабусі? А чому? Ну що, без бабусі погано було б, так? А чому без бабусі було б погано? Якщо бабусі не було, та сім'я осталась мама, папа, братик, сестричка і дідушка. Ти любиш свою бабусю? А як ти її любиш? Ну, обнімає, цьомає. Бабуся – це мама папи. Що робить бабуся? Бабуся робить телевізор, дивиться, лежить, спить. Ти якось допомагає бабусі? Так. Да. А що, чому допомагає? Вона допомагає знайти гриби. І вона може об'єднати, який гриб можна їсти, а який не можна. І вона розказує про гриби. А навіщо взагалі потрібні бабусі? Бо у пап немає мам. Ти любиш свою бабусю? Так. Да. А як ти її любиш? Я її люблю. Бабуся – це мама, тільки вже чуть-чуть старіє мамі. Мама. А як стати бабусею? Як стати? Значало дитина, потім подрощу, брат, потім папа, потім вже бабуся і дідушка. А де беруться бабусі, звідки? Вони роздаються так же, як і ми, мам своїх, а їхні мами вже їх нет. А скажи, що роблять бабусі, чим вони займаються? Вони вишивають, діють різні примети, говорять з нами. А навіщо потрібні бабусі? Бабусі, вони завжди говорять щось, і вони виконують. Їм можна щось сказати, і вони не будуть нікому розказувати. А що твоя бабуся, як тобі допомагає? Вона допомагає мені грати в шашки, розказує нові діла. Бабушка, я знаю, хто це. Це просто родня. Як стають бабусями? А? Як стають бабусями? Як стають бабусями, просто рождають дітей, потім старіють, а потім їх діти рождають дітей. А чим займаються бабусі? Чим займаються бабусі? На пенсію, наприклад, виходять. Так, далі варення готують для внучат, і що там, і далі там. Наприклад, моя бабушка і дідушка, у них дом красивий, там уже у них куча всього різного, і ще вони мене дуже сильно люблять, особливо дідушка і бабушка.
А ты допомагаешь своей бабусе? Да. Что ты ей допомагаешь? Ну, например, когда меня просят что-то делать, я это делаю. А навіщо взагалі потрібні бабусі? Навіщо? Щоб... Это родичі. Это для родичей, чтобы можно было что-то делать для них, например. Они рождены для того, чтобы радовать людей.